Правоохоронці затримали підозрюваного у вбивстві трьох людей. Миколаївводоканал продовжує позбавляти своїх послуг боржників. Вітаю в ефірі новини на UA Миколаїв, у студії Володимир Степанов. Підозрюваного у потрійному вбивстві затримано. Про це повідомив перший заступник голови Нацполіції Євген Коваль. 48-річного чоловіка, якого підозрюють у вбивстві трьох працівників заправки, поліція затримала за місцем проживання в Інгульському районі Миколаєва. Він виявився колегою загиблих. І раніше вже притягувався до відповідальності за незаконний обіг зброї. Поліція відкрила кримінальне провадження за пунктом 2 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Злагодженими діями співробітників карного розшуку, управління стратегічних розслідувань та інших оперативних служб та підрозділів Миколаївської поліції було встановлено місце знаходження зловмисника. Він виявився 48-річним колега загиблих. Сьогодні о 12:20 до поліції надійшло повідомлення про те, що на автозаправній станції, розташованій на вулиці Новозаводській, знайдено тіла трьох вбитих співробітників станції. Їх побачила дружина одного з них. Свідками були також двоє водіїв вантажівки, які заїхали сюди для заправки. Ми просто чекали в черзі заправитись. Об 11:00 сказали, будуть працювати. Об 11:00 нема. О котрій? О 12:20 зателефонували до поліції. Підійшли до жінки, вона істерично плаче. Ми тільки запитали, що там трапилось. Думали, що током вбило, бо світла не було. А Валерій зайшов, а там, каже, жах, море крові. Підозрюваному, коли його провину буде доведено, загрожує від 10 до 15 років ув'язнення. Олександр Гресь, Валентина Гурова. Новини на Суспільному. Миколаїв. У Миколаєві тривають відключення водопостачання та водовідведення у помешканнях абонентів-боржників. Співробітники міського комунального підприємства «Миколаївводоканал» здійснили рейд Інгульським районом. Вулиця Нагірна. Тут проживає абонент, що заборгував майже 7,5 тисяч гривень. Прес-секретарка міського комунального підприємства «Миколаївводоканал» Ірина Крісанова говорить, людей, які проживають за цією адресою, попередили про можливе відключення більше 3 місяців тому. Попередження про відключення було вручене 14 червня. Кілька разів абонент приходив до водоканалу. Але зараз на місці видно, що у нього немає колодязя на взріссі біля воріт. Відповідно, він нам заявляє, що ні в якому разі ми його не відріжемо, оскільки немає такої технічної можливості через відсутність самого колодязя. За адресою приїхала бригада співробітників Миколаївводоканалу. Готуються за допомогою техніки розривати асфальтне покриття. От магістралі повинен существувати колодязь з запорною арматурою і проходити к абоненту. Колодця тут немає, тому ми відключити не можемо. Приходиться тільки вскривати асфальт, де після того ми після людей вислушуємо, що ми вскриваємо і плохо працюємо. Розривати асфальт не знадобилося. Співробітника Миколаївводоканалу прийшло повідомлення від колег з абонентського відділу. Споживач сплатив борг. Ну от тільки що ми приїхали к абоненту, в нашій касі тільки що було оплачено повністю долг до копійки – 7458. От зброшен нам фотографія чек. Наступний будинок, який мають відключити від водопостачання – на вулиці Троїцькій. Борг абонентів – 2100 гривень. З 2006 року контролери не мали доступу до лічильника. Не відчиняють співробітника Миколаївводоканалу і зараз. Господарі будинку забетонували поверхню колодязя. Працівники за допомогою трактора знімають бетонний шар, аби отримати доступ до труби. За декілька хвилин з будинку вийшов чоловік. Наявність боргу заперечує. З чого ви взяли, щоб не платити? Ми все платимо, все як має бути. І так все робимо. По-хазяйськи, по-чоловічі. Через деякий час до будинку підійшли дві жінки. Одна з них представилася господаркою. Не треба різати, ще заплачу. Ми тут платили. У вас було 2 місяці. Вас 5.07 предупреждали. На сьогодні 200 у вас долг. Хорошо, ми зараз. Ми вже приїхали, вже техніка працює. Ви тепер повинні? Ні, я, во-первых, гроші брати не буду. Доступ до лічильника господарка не надала. Забирай. Отрізати, не папа.
Працівники перекрили водопостачання. Окрім боргу, абонентам доведеться платити за відключення, а потім і за підключення. Ситуація з боржниками у нас зараз на сьогодні критична. Дебіторська заборгованість складає близько 100 мільйонів гривень, тому ми змушені йти на крайнощі. Хотілося б підкреслити, що «Миколаївводоканал» завжди відкритий до спілкування з боржниками, і ми готові знайти компромісне рішення – укладання договорів щодо реструктуризації шляхом перемовин з нашими боржниками. На відключення ми йдемо тільки у крайньому випадку, коли наші абоненти – злісні неплатники і не реагують на жодні наші аргументи. За словами Дмитра Ганіченка, цього року 344 абонентам відключили водопостачання та водовідведення. До кінця цього місяця ризикують залишитися без цих послуг ще 30 абонентів. На цьому ранковий блок новин завершено. Передаю слово Ірині Федоровській. Більше інформації дізнавайтесь у нашому наступному випуску о 13:30. На все добре!